Камбрига 14 частин, і просимо 12 частин придбати таке, таке, таке матеріально-технічне забезпечення. Все хорошо, но балаклави 100 гривень за штуку. В розніці хороше, чудово, балаклава 45-50 гривень коштує. 7-7 гривень. Суть навіть не в тому, які тут суми, суть в тому, що заказано для 14 частин. Тобто балаклави, спальники, це волонтери безкоштовно передали військовим. Сказали, я хочу додати. Смотрите, ви сказали, у вас є запит зараз від 14 бригади, так? І на 39 мільйонів у них там зараз розвитки. Я би дуже хотів знати, что они там сейчас пишут. По сегодняшний день, когда 51-ю так же самое снабжали и это, да, мы туда завезли тысячами матрасы, спальники, лишка. Мы только одного леса туда было завезено и сделано кровати, наров, ну, всяких различных ремней, да, просто масса. Я не хочу дублировать, чтобы мы наступали на те же грабли. Я эту систему хочу изменить. Я не хочу сьогодні просто закинути гроші і потім думати, куди їх хто витратив. Я не хочу бігати і питати, дайте мені звіти. А мені кажуть, а на що тобі звіти? Ми все відправили на армію. А я не впевнений, дайте мені підтвердження, бо це кошти платників податків, це державні кошти. 3500 бронежилетів, опять. І коли ми з вами зібралися, я вам все озвучив. Я сказав, це моя пропозиція. Є 8 мільйонів 600 тисяч в бюджеті. Давайте скоординуємо наші дії.